Добрий вечір. 17 година на Суспільному новини. В студії працюють Тетяна Рева та Галина Абраменко. Відзавтра у Черкасах призупиняють роботу кінотеатри, музеї, розважальні центри, спортклуби та ресторани. Таке рішення ухвалив виконком міськради. Зі слів очільника Черкас Анатолія Бондаренка, це стосується громадських місць і закладів, де одночасно можуть перебувати більше 10 людей, окрім продуктових магазинів і аптек. Ми можемо скористуватися своїм законним правом органу місцевого самоврядування, який може на окремо взятій території за процедурою ввести період надзвичайного реагування, що дозволить нам ще більше унеможливити, основне завдання – унеможливити ланцюжок передачі інфекції від людини до людини. Заклади культури підпорядковані департаменту освіти, відмінили повністю всі свої концертні програми. Ми планували, що все ж таки проведемо спортивні ігри, як це дозволяє постанова, але, мабуть, сьогоднішнього дня будемо відміняти їх повністю. Я розумію, що підприємці сьогодні будуть нести збитки. Я думаю, це питання буде також розглядом на наступній сесії Черкаської міської ради. Зокрема, можливо, якийсь один із місцевих податків, враховуючи ситуацію, яка в країні, буде переглянутий і буде, відповідно, можливо, зменшена ставка по одному з податків. Наприклад, Черкаська міська рада може розглянути питання податок з нерухомості. Перевірки до виконання рішення будуть здійснюватися. Я спілкувався якраз з керівником національної поліції, Олександром Кокобою. Потім буде задіяний повний склад муніципальної інспекції Черкаської міської ради і всіх інших органів. Але, на жаль, законодавство в Україні, воно обмежує вплив органів місцевого самоврядування, в тому числі на здійснення перевірок. Також Анатолій Бондаренко доручив департаменту житлово-комунального комплексу організувати режим роботи міського транспорту на період карантину. На сьогоднішній день ми вже бачимо і зараз, що відпадає потреба дотримуватись того графіку, який був затверджений виконавчим комітетом, тому що багато власників маршрутів кажуть, що автобуси пусті фактично. І я думаю, що можливо і завтра буде приймати, треба буде міри стосовно роботи пасажирського транспорту в цілому. Так що я думаю, що це рішення нам дасть просто підкоригувати і кількість маршрутів, підкоригувати інтервал руху. Кореспонденти Суспільного запитали черкастів, як вони ставляться до таких обмежувальних заходів. Ось що вони відповіли. Якось нам треба самим оберігатися, і самим, і дітей своїх, і внуків. Так що я вважаю, що за. Хоча батькам, яких є діти малі, дуже важко. Я їх розумію, але виходу іншого не бачу. Це дуже погано. Це повинно якось бути так, знаєте, послідовно, періодично, якісь там правила дотримуватись, ну, взяти закриті. Якщо це потрібно, то, мабуть, це так і правильно. Ну, мабуть, краще передбачити, ніж потім чекати, які будуть результати. Спрямувати 4 мільйони 700 тисяч гривень на придбання приладів для протидії коронавірусу в Черкасах. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговій сесії міськради. Зі слів директора Департаменту охорони здоров'я та медпослуг Олега Стадника, за ці кошти поповнять технічну базу міської інфекційної лікарні апаратами штучної вентиляції легень, цифровими рентгенами, безконтактними термометрами та моніторами цілодобового нагляду. Також депутати проголосували за те, щоб спрямувати 3 мільйони гривень для преміювання медперсоналу, який працюватиме в зоні інфекційного ризику. Нагадаємо, із 12 березня по всій Україні увели тритижневий карантин, щоб попередити поширення коронавірусу. Навчання призупинили у всіх закладах освіти, закрили дитсадки. Станом на сьогодні в Україні зафіксовано 5 випадків захворювання на коронавірус. Зі слів начальниці управління охорони здоров'я області Лариси Кошової, на Черкащині нині хворих на коронавірус немає. 400 зупинок громадського транспорту сьогодні дезінфікували у Черкасах. Про це Суспільному розповів працівник компанії «Нова якість» Олександр Рой. Роботи розпочали дві бригади у 14-й годині. Зі слів Олександра Роя, обробляють ці об'єкти, аби запобігти поширенню коронавірусу. Дезінфікувати зупинки компанія буде щоденно протягом 3 тижнів.
Тут найбільше скупчення людей, різні поверхності. Є, може, хтось хворий, хтось до когось торкнувся, кашлянув, чи почав чхати, і починається розносити бактерії і все остальне. Тому я думаю, що потрібно дискувати зупинки громадського транспорту. Наші розпилювачі, вони економні, вони роблять туман, так як спрей. Тому дуже йде багато, мало часу. Це препарат Аргенвінтум на основі екстракту срібла. Він безвредний, це клас вредності номер 4. Перш за все, це потрібно, але в першу чергу кожен сам себе повинен захистити. В першу чергу запобігати певних заходів своєї особистої гігієни. І тоді буде все добре. На повітрі він все-таки певні заходи і те, що нам говорять, що відповідно ці, скажімо так, препарати безпечні, але вивітрюється він через деякий час, тому я думаю, що ніякої шкоди на повітрі від цього не буде. Я ставлюся добре до цього, підтримую і працюю в школі, також і про це говоримо дітям і своїм дітям. Нагадаю, 5 березня у Черкасах дезінфікують салони тролейбусів, а з 13 березня компанія «Нова якість» дезінфікує громадський транспорт. Такі заходи здійснюють за вказівкою оперативного штабу міськради у боротьбі з коронавірусом. Штаб створили 4 березня. На прибудинковій території за адресою Байде-Вишневецька, 19, у Черкасах розпочали санітарну обрізку дерев. Її здійснює управлінська компанія «Нова якість», на балансі якої перебуває ця багатоповерхівка. Представник компанії Геннадій Домот розповів, що дерева обрізають на прохання місцевих жителів. Більше Дар'я Шевченко розповість. Представник компанії «Нова якість» Геннадій Домот показує одне із дерев, якому сьогодні здійснять санітарну обрізку гілок. Воно, каже, перебуває в аварійному стані. Ви ж бачите, що воно розчахнуте, воно впаде. Рядом дитяча площадка, у вас бесідка стоїть. Комусь упаде на голову це дерево. Геннадій Домот зазначає, що гілля обріжуть на трьох деревах у цьому дворі. Ми ж їх не удаляємо, ми просто санітарну обрізку робимо. Ті гілки, які вже віджили свої, ми їх обрізаємо. Пенсіонерка Людмила Савенко мешкає в цьому будинку 27 років. Розповідає, що вдруге бачить, як тут зрізають гілки. Бачите, он дерево стоїть нахилене. Зимою півдерева тут упало на дитячий майданчик, то його треба було зрізати. А взагалі я позитивно ставлюся до обрізання дерев. Вважаю це правильним. По-перше, дерева старі, гілля може падати, пошкодити, ідну туди їсти гуляють, і машини тут ставлять люди. Лідія Титаренко теж мешкає в цій багатоповерхівці. Каже, незадоволена, що в її дворі обрізали грушу. Її обрубали, тільки стовбур залишили. Я завжди милувалася, як вона цвіте. Кожного літа. Це надзвичайно красиво було. Ну і тепер, мабуть, вона вже не відросте. Дерева треба підчищати, ну зрубувати так, щоб залишився один стовбур. Це неправильно. Для чого ж його пилять? Оце дерево, я збігла, скачала з 9-го поверху, це як вдома була в тапочках. І воно ж так красиво цвіте, хіба ж можна його зрізати? Це гріх від Бога. І ота гілячка ще зачахнеться. І впаде комусь на голову. Воно вас буде радувати, тільки у когось на голові воно буде радувати. Воно не впаде. Заява з проханням обрізати дерева від мешканців цього будинку надійшла до компанії «Нова якість» цьогоріч 30 січня, зазначив Геннадій Домот. І додав, що комунальники зрізають тільки сухі, гнилі або уражені хворобами чи паразитами гілки. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Більше про події дня дивіться у випуску о 19:00. Слідкуйте за нашими новинами на сайті Суспільного та Фейсбук-сторінці. До зустрічі!